Привіт, юні дослідники природи! Сьогодні ми вирушаємо у захопливу подорож до таємничого світу маленьких, але дуже працьовитих істот. А нашим провідником буде веселий мурашик. Привіт, мурашику! Ти готовий показати дітям свій дивовижний дім? Звісно, пані вихователько. Привіт, малята! Ходімо зі мною, я вам стільки всього цікавого покажу. Подивіться уважно на цих маленьких трудівників. Це мурахи. Вони бувають різних видів і живуть великими родинами, колоніями. Малята, погляньте уважніше на нас мурашок. Хоч ми й маленькі, але дуже цікаві. Наше тіло складається з 3 основних частин – голова, груди і черевце. На голові у нас є 2 маленькі, але дуже чутливі вусики. Ними ми відчуваємо запахи, дотики і навіть вітер. А ще у нас є щелепи, якими ми можемо нести їжу, будувати дім і навіть захищатися. До наших грудей прикріплені 6 ніжок. Усі комахи мають 6 ніжок. Запам'ятайте це. А завдяки цим ніжкам ми дуже швидко бігаємо і міцно тримаємося на різних поверхнях. Остання частина нашого тіла – черевце. Там у нас знаходяться важливі органи, які допомагають нам жити. А чи знали ви, що мурашки бувають різні? Подивіться на ці картинки. Ось бачите велику мурашку? Це королева. Вона головна в нашій родині. Її завдання – відкладати яєчка, щоб у нас з'явилося все більше маленьких мурашок. А ось ці менші за королеву – це робочі мурашки. Їх найбільше в мурашнику. І вони виконують всю найважчу роботу. Шукають їжу, будують дім, доглядають за дітками. Вони справжні трудівниці. Іноді у нас є ще мурашки-солдати. У них більші щелепи, і вони захищають наш мурашник від ворогів. Усі ці мурашки живуть разом у великій родині – колонії. У нашому мурашнику може бути дуже багато мурашок, і кожен знає свою роботу. Ми живемо дружно та допомагаємо один одному. Ось такі ми маленькі, але дуже організовані комахи. Мурашику, а чому у вас так багато роботи? Невже ви ніколи не відпочиваєте? Ми дуже працьовиті, пані вихователько. Кожен з нас піклується про добробут всієї родини. Разом ми можемо зробити набагато більше. А ось і справжній мурашиний дім – мурашник. Погляньте, скільки тут ходів і кімнат. Кожна мурашка має свою роботу. Одні носять їжу, інші будують, треті доглядають за личинками. Справжнє мурашине місто. А зараз, малята, давайте заглянемо всередину мурашиного будиночка, мурашника. Бачите, який він великий і складний? Тут є багато різних кімнаток, де кожна мурашка займається своєю важливою справою. Ось тут живуть маленькі мурашині дітки, личинки. Про них дуже дбайливо піклуються мурашки-няньки. Вони їх годують і переносять у безпечне місце. Уявіть собі, це як дитячий садок для мурашок. А це справжня мурашина кухня. Сюди робочі мурашки зносять усю знайдену їжу. Крихти, насіння, іноді навіть солодкі крапельки. Вони дуже ощадливі і роблять запаси, щоб усім вистачило їжі. А це найважливіша кімната в усьому мурашнику. Тут живе головна мурашка – королева. Вона більша за всіх інших, і її головна робота – відкладати яйця, з яких з'являються нові мурашки. Її оточують турботливі мурашки-слуги, які її годують та захищають. Погляньте сюди. Тут мурашки-будівельники постійно щось ремонтують, розширяють ходи та будують нові кімнатки. Вони дуже сильні
і можуть переносити важчі за себе предмети. Це справжні будівельники-чемпіони. Ось який дивовижний світ всередині мурашиного дому мурашника. Кожна мураха знає свою роботу, і разом вони створюють велику та дружну родину. Діти, мурашки – справжні гурмани, хоча й дуже маленькі. Подивіться, які смаколики ми сьогодні їм запропонуємо. Солодка крапля меду, запашна крихта хліба, свіжий зелений листочок та маленька комашка. Як ви гадаєте, що найбільше прибабить наших мурашок? Мурашику, поки наші малята роблять свої припущення, розкажи, що насправді ви, мурашки, полюбляєте найбільше. Ой, ми дуже любимо солоденьке. Медок для нас справжні ласощі, адже він дає багато енергії, яка нам потрібна для роботи. Але ми також не відмовимося від чогось білкового, наприклад, від комашки. Це допомагає рости нашим личинкам. А крихти хліба та листочок. Хліб нам теж подобається. А от листочки нам не дуже потрібні для їжі, хоча ми можемо використовувати їх для будівництва мурашника або для підстилки в наших кімнатах. Тож виходить, що мурашки їдять різну їжу. Саме так, ми всеїдні, але найбільше любимо солодке та білкову їжу. Кожна мурашка-розвідниця шукає щось смачненьке для всієї нашої великої родини. Ось бачите, малята, тепер ми знаємо, що мурашки полюбляють солоденьке для енергії та білкову їжу для росту малят. Вони справжні санітари природи, адже знаходять і переносять різні органічні рештки. Запам'ятайте це, юні дослідники. Мурашику, ти так багато нам розповів про своє життя. Чи є щось, що діти можуть зробити самі, щоб краще пізнати мурах? Звичайно, любі малята, я запрошую вас стати справжніми дослідниками. Коли ви будете гуляти в парку або на подвір'ї, спробуйте знайти мурашину стежку. Уважно подивіться, куди біжать мурашки, що вони несуть. Але пам'ятайте головне правило. Ми спостерігаємо за комахами здалеку і ніколи їх не чіпаємо, адже це їхній дім. Мурашику, дякую тобі за цікаву екскурсію. Ми дізнались багато нового про тебе та твоїх друзів. А зараз, малята, нам вже час прощатись. І я кажу вам до побачення, мої любі квіточки. До нових зустрічей, малята!